Привіт, Україно! Трішки поспостерігаємо за жителями нашого поля, які щось повзають туди-сюди. Ну, мабуть, чимось таки займаються ж. Не просто ж так вони тут повзають. Ну, а взагалі, тема нашого відео – це дощ, який у нас пройшов, і сходи кукурудзи. Трошки раніше тут проводилося баронування довсходове. А сьогодні вже ось такий результат. Зараз я показую вам це діло на оранці. Трошки далі перейдемо на рихлення. Ось така розбіжність є, як бачите. Є хтось трошки вищий, хтось трошки нижчий. Я думаю, що це викликано трошки різністю глибини заробки насіння. Все ж таки, ну, можливо, де на слід попало, десь глибше, там, ну, таке, розбіжність є. Або також факт енергії проростання насіння. Якби схожість ми ж перевіряли на загальну схожість, коротше кажучи, а на енергію я це і момент проштрапив, як то кажуть, і не перевіряли. Ось таке тільки є. Ну, головне, що сходи є. Розбіжність, грубо кажучи, в добу, я думаю, невелика проблема. Так. Ось так. Рядочки вже стріляються. В пропусках, де є великі, якби, пропуски, що немає нічого, щось буде. Рився, одну навіть зламав. Ну от, припустимо, ось тут ось є, а тут ось сантиметрів 50 немає, але воно під поверхнею. Я рився, тобто за кадром дивився, мені ж самому було цікаво. Тут уже не будемо ламати і не будемо випробовувати долю. Шкода, все ж таки зламаних паростків буде пізніше вже в інших оглядах, я думаю. Як вже з'їде 100% все, тоді і подивимося. Значить, як і казав, це у нас на оранці. Боронування ж тут проводилося впоперек посіву. І, ну, тим не менш, все нормально. Рядки не зміщені. Сходи є, як я і показував вам. Вчасно зробилося боронування без негативних наслідків для культури. Ось бачите, тут зазорчик сантиметрів, а ні, невеликий, там сантиметрів 20, нормально, а на камері здається, як будто пів метра зазор, ну то таке. Ось, значить, отаку кукурузку бачите у нас на полі, приблизно 4, ну максимум я маю на увазі десь 4-5 сантиметрів. Ну, а маленькі ці клюшечки тільки розвертаються, як бачите, таке 2-1,5 сантиметри. Оце результат такий на оранці. На рихленні трішки, виходить, менші середні по довжині кукурузинки, менші. Я думаю, що це ж все ж таки викликано тим, що тут зерно лягло глибше. Візуально це не було помітно, як я казав, що ми не перерегульовували сівалку там колесами опорними, тому що не наче на ту саму глибину закладало насіння. Але по факту зараз ми спостерігаємо те, що тут, ну, по ходу справи глибше трошки насіння таки лягло на рихлені. Ну, я маю на увазі тут, напевно, сантиметрів 7, а там сантиметрів 6, може, до 7, ну, де як. Похибка ж є завжди все рівно, але зараз покажу ось таке. Ось що тут робиться. Ну от, хоча це длинненьке, нормальне, а далі от є менші. Ну от тут якби по статистиці, якщо взяти, більший відсоток менших паростків, ніж на оранці. Тобто звідси і такі міркування, що глибше насіння заклалося на рихлені, ніж на оранці. Ось далі тут теж пропуск десь тут повинен бути, але рився,
є все, але щось, ну, тормознуло, коротше кажучи, тормознуло. Ось, десь бачу тут приклад, ага, якось тут, десь, дивіться, який один рядочок показую, ось один рядок. Ідемо, ідемо, тут ось немає нічого, якби, а тут, ось, тільки-тільки визирнуло, тільки, буквально міліметрів 6. Он, а далі он, міліметра 5, 4, 5, тільки-тільки. Ну, я думаю, що глибше лягло насіння. Ну, знову ж таки, доба, дві, ну, одна-дві доби різниці візуально, порівняно з тією кукурудзою, яка раніше. Ну, це не є великою проблемою. Я не думаю, що це в розвитку якось покаже з негативної сторони себе. Значить, що у нас? Ну, по бур'янам гірчаки пішли. Ну, він був на момент боронування. Ось такий ось. З ним уже ж його ж борона не видере. Це тільки стеларом, як будемо обробляти. Він ляже. Ось, що ще у нас? О, падалиці, попадалиці, ось, дивіться. Де-не-де, рахуй немає і по залишку. Що ще? Візуально, очима, бачу на тому березі, як то кажуть, через балочку, вон там. Бачу, як рядки стріляються. Камера, напевно, фокус не спіймає, коли куди треба, так що вибачайте за мило. Отам, от, коротше кажучи, через бугор рядки вже візуально видно. Земля, тобто підсихаєш, зараз вітерець, сонце, і видно, що щось є, щось посіяне. Так що, отакі у нас справи. Дощик пройшов тихенький, спокійний, але добрий. Дуже добрий, тому що зараз на кінець відоса забрудню руки в землю, щоб показати, ну, скільки зможу проритися. Зараз, секундочку. Щоб показати, ну, волога, по-перше, волога ж, в принципі, була на глибині десь сантиметрів 5 до дощів цих припасів, і хто бачив відео, а не подивіться, я показував там, по-моєму, рисер. Ну, так, да, насіння ж показував. Зараз грязюка, тобто, ось таке, на ноги липне. Ось, дивіться, ось так от. Грязюка повна. Повна грязюка. Ну, все, нормально пройшло. Зараз сонечко. Плануємо вже, ну, на даному полі спостерігати за розвитком. Закупатися вже треба стеларом, щоб стояв. Ну, ясна справа, що ще рано, ще до трьох листочків час є, але ж все ж таки хай вже стоїть вдома, бо мало що там, поки замовиш, поки перевізники, там те-се, хай краще стоїть вдома. І будемо працювати. Ну, скоріше за все, до роботи стеларом ми ще будемо тут, ну, як мінімум, баранувати, можливо, по сходах, або проведемо міжрядну обробку. Ну, я думаю, все ж таки проведемо, щоб дати повітря, або, ну, якщо будемо баранувати, то на тому все. Якщо ні, то будемо це проводити КРМ. А потім уже обробка гербіцидом. Так що, якось так. Ну, на інших полях, то вже інші теми. Слідкуйте за каналом, будемо знімати, показувати, що до чого. Соняшники ж посіяли теж. Планується, як тільки підсохне, ну, це сьогодні, можливо, завтра після обід вийде доїхати до полів з соняшником і подивитися, що там, де вони. В принципі, на глибину сіяли теж на 6 сантиметрів, тому час є, щоб довсходове боронування провести, щоб посмикати нитку, бо нитка буде по-любому. Як не крути, верхній слой землі змочений і полізуть. Нікуди вони бур'янить і не дінуться. Жити всі хочуть, як то кажуть, і розводитися. Так, а у нас тут зараз, ну, по ниткам, ось, бачите, зараз. Он біленька на нігтю лежить, упала. Ось. О, ось. Це свіжак. Її, виходить, не було. А тут з'явилася. Дощик пішов, ось ще. Ну, на кукурудзі все рівно легше буде контролювати це все діло, тому що або бороною, або кереном міжрядку зробимо, ну, як я казав раніше. Отже, друзі, на цьому все, власне кажучи. Отака у нас радість. Дощик пройшов,
В минулому році в травні не було дощу в цих числах, ну а в цьому році поки що балує і пройшов нормально. Небо красиве, дивіться, яке гарне. Трошки хмариться, щось незрозуміло, ну це таке, хмарки ці такі. Відходящі, як то кажуть, ідуть десь в інші регіони, напевно. Ну а там будемо дивитися. Тут ми вже не власні. Капне ще раз, значить капне ще раз. Ось така справа. Дякую за перегляд. Ставте лайки, коментарі, підписка. До побачення, Україна!